Яким, на вашу думку, повинен бути поліцейський? По-перше, повага до людини. І щоб люди відчували, що мають захист якийсь від людей. Знають, що якщо звернуться, значить відчують підтримку, допомогу. Ну, захист. В першу чергу адекватно, мабуть. Неважно, чи міліція, чи поліція, вона має бути фізично підготовлена, бо це є силова структура. Тобто такі, як нас до цього були, там, ну, скажімо, що за руль не поміщаються, то я думаю, що таких можна було б і звільняти. Саме перше, дисциплінірований сам, допомагати як старикам, так і дітям, і всім окружаючим. І по-першому знову, не так, як у зараз міліції, дзвониш, і ноль емоцій, ніхто на тебе уваги не звертає. А поліцейському тільки позвонив, і зразу повинен прийти поліцейський і допомогти людині. Поліцейський повинен бути чесний. По-друге, він має вигляд, що то дійсно поліцейський, а не з таким животом, з таким обличчям, що дуже тяжко йому, мабуть, виконувати свої службові обов'язки. Бо зараз ми бачимо в Києві поліція, там дійсно молоді, тактовні, образовані люди. Ну, який вихований, перше, ну і справедливий. Перше за все людина. Як людина. Освіту я не беру до уваги. Я буду брати тільки людину, я все життя так кажу. Не інститут грає роль, не університет, ні академія, хоча я теж її маю. Але я скажу, що треба мати людяність. Не залежить там від свого керівництва, як керівництво нас, воно, ну, я маю на увазі поліцейські, міліції наші теперішні. Воно все перевзятки і тут вже всі давно все знають. Так що воно повинно якось не залежати від міністерства, якось своє відомство мати і розпоряджатись. Старт нової онлайн-телепередачі «Під градом змін». Майдан, революція, нові закони, АТО. Як під градом цих змін змінюється наше з вами життя? Дивіться з 20 серпня щочетверга на каналі «Громадське Волинь.UA» о 18:30 нову телепередачу про основні новини та проблеми регіону. «Громадське Волинь» працює для вас.